Введення в храм Пресвятої Богородиці або Третя Причиста – одне з 12 найбільших християнських свят. Цьогоріч ми відзначаємо його за новим календарем 21 листопада. Історія цього свята походить ще до народження Ісуса Христа. Сьогоднішнє свято особливо нам наголошує на тому, що храм є святим, недарма псалмопівець Давид каже: «Дому Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа». Історія сьогоднішнього свята, походження його є таким давнім, ще більш давнім, як народження самого Спасителя. Як йдеться у Старому Завіті, Діва Марія народилася в Назареті, в родині Іоакима та Анни, які довго були бездітними. Подружжя просило Господа, аби той дарував їм немовля, та пообіцяли, якщо він подарує їм дитину, то Анна та Іоаким віддадуть її на служіння до церкви. На старості їхнього життя, літ, Господь дарує їм дитину. І вони дали таку обіцянку, що якщо Господь їм подарує дитину, вони її посвятять Богові. І як при чистій Діві Марії було 3 роки, вони її приносять до храму Єрусалимського. І передання нам також говорить, що там був батько святого Івана Хрестителя Захарія, який від них приймає цю дитину, вони її передають в руки священника. Сьогоднішнє свято, розповідає священнослужитель, вчить нас тримати обіцянки та бути вірними власному слову. Сьогоднішнє свято нас навчає основних таких 2 речей, можна сказати, що батьки Пречистої Діви Марії Йоаким та Анна навчають нас, що потрібно дотримуватися обіцянок, яких ми даємо перед Богом. Слово Боже для кожної людини має велику вартість, і якщо людина буде жити із Словом Божим, то буде також жити своє життя, проводити із Богом. Віряни сьогодні приходять до храму та посилають свої молитви до Діви Марії. І це свято потрібно відзначати, звичайно, що в першу чергу приходити до церкви. Кожну неділю і кожне свято ми приходимо до церкви, а сьогоднішнє свято особливо нам нагадує, що треба приходити кожну неділю і свято до храму Божого. Християни зустрічають введення в храм Пресвятої Богородиці з особливою радістю. Просять у Діви Марії благополуччя для родини, здоров'я та моляться, аби вона уберегла наших захисників на фронті. Сьогодні є в храм Пресвятої Діви Богородиці. Великої свято шуймірування було, все так, як утрення служба, відзначаємо та молимося, приходимо до церкви, молимося. І тепер тим більше, що війна, та молимося ще більше, і вдома, і тут у церкві все молитва таке є. До церкви молитися, взагалі, так як православні християни. Ми з душою, із праздником, аж радістю у душі. Як ми перейшли мало, як каже, тяжко нам було, бо ми привикли за старим, а тепер уже як за новим, та й ми так і був, то мало бути. Ходять і молодь до церкви, діточки ходять, кожну неділю й до причаща йдемо, привчаємо діточок. Введення в храм Пресвятої Богородиці – це духовне народження Марії. За значимістю це 12-те свято порівнюють з Різдвом. Богородиця уособлює спокій і гармонію та вважається берегинею сімейного вогнища. У неї просять здоров'я для дітей, батьків, родичів, міцної родини.